На терасах, майданчиках для відпочинку почали з'являтися досить оригінальні вазони, столи та лави, різнорідні клумби, які мають цікаву фактуру. Виглядають вони цілком природньо, хоча очевидним є факт бетонного походження виробів. В той самий час виникає непереборне бажання доторкнутися. Замість незатишного відчуття холоду – приємна гладкість дрібної гальки чи шершавість гранітної крихти. Оригінальні зовні і надійні за якістю малі архітектурні форми з'явилися шляхом застосування сучасної технології виготовлення архітектурного бетону. Природні компоненти закладено в структуру бетону, що унеможливлює руйнування декоративного шару. З появою таких виробів на ринку ландшафтної індустрії власники садів можуть випробувати свої сили у дизайні саду, а надає можливість моделювати компанія «Артбетон». Студія «Артбетон» руйнує звичні уявлення про використання холодного бетону у садовому просторі. Ця споруда фактично готова для приготування страв на відкритому вогні. Але компанія-виробник не обмежує використання барбекю виключно для приготування шашликів. Ось сюди можна вставити такі решітки, приготувати страви на грилі, а також можна встановити рамочку, де зручно буде розташовуватися величезні пательні. У нижній частині традиційно розташовується місце для зберігання дров, а по боках ковані елементи тримають весь необхідний інструмент. Виставковий екземпляр оздоблений галькою, вкритою лаком. Але вироб може зберігати і свій природний вид, як, наприклад, ця гранітна крихта. Нова технологія виробництва передбачає попередню підготовку сировини. Плити для мощення стійкі до агресивних факторів навколишнього середовища. Такі вироби не вимагають догляду, вони не вигорають на сонці, не схильні до вивітрювання. Окрема тема – огорожі. Виробник пропонує поєднувати бетонні блоки з композитним матеріалом, що має фактуру натурального дерева. Студія «Артбетон» надає багатий вибір матеріалів, якими можна заповнити огороджувальні конструкції. Окрім полімеру різних відтінків, ці якості цікавим буде дерево, кований метал тощо. В дизайні подібної огорожі можуть бути використані елементи геральдики, вензелі, логотипи. Підбір і розташування форм з артбетону дозволяють створювати будь-які декоративні композиції. Та й розміщувати такі куточки для відпочинку можна будь-де, переміщуючи їх, коли виникне бажання що змінити. Рослини, опинившись у вазонах на висоті, стають яскравим акцентом. У якості відсипки компанія-виробник пропонує гальку, кварцит, гранітну та мармурову крихти. Вироби з артбетону знаходять своє застосування не лише на садових ділянках, а й на подвір'ях мешканців багатоквартирних будинків. Чудовий шаховий куточок стане улюбленим місцем інтелектуальної битви мешканців, а його антивандальна поверхня не приваблюватиме мисливців за металом. Студія «Артбетон» за бажання замовника виконує індивідуальні проєкти. Також допоможе вписати різні архітектурні елементи в ваш ландшафт, логічно їх поєднуючи. Сходинки, фасадні панелі, вуличні меблі, тротуарна плитка з артбетону внесуть різноманітність у садовий простір і, безперечно, зроблять зони більш функціональними.